Привіт-привіт! Ви на каналі Орхи. Мене звати Іра, і ось така сьогодні красуня у нас. Вигнала гарнесний квітоніс, але відсушує нижні листя. Відсушує вона їх з краю листа. Це нормально для неї. Така вона величенька. І от сьогодні хочу зняти ці залишки листочків і подивитися, що там з нею робиться. Зняла всі листочки. Зараз хочу такі, там де, бачите, такі сочиться, замазати максимом. Це там, де був останній листок, який ще так не досить гарно просох. Можна сказати, по-живому відрізаний. Так, чорнота така вона не дуже симпатична. І ось зверху фіолетове. Але це орхідея Преторія, вона і має фіолетовий колір. Тому це нормально. Я надіюся, що це нормально. І ну, ось так зараз роблю, ще раз вам покажу. Ну, обережно я замазую максимум, тільки ті міста, які тримали листочки. Це все інше, це закуклені чорні корінці. Вони просто не могли вирости з-під такого. Таке в неї листя цупке, дуже цупке, з-під цупкого листя, вони не змогли пробитися, тому, ну, от, може, одна із причин, чому орхідея їх відсушила. Ну, така досить тоненька шия виходить в неї. Буду спостерігати і тримати вас в курсі всіх подій. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.